160 років чудотворний список ікони Божої Матері «Неопалима Купина» захищає Слов'янськ. За історичними даними, саме під час стихійних пожеж у місті в 1852 році була написана ця ікона Богородиці і проведений молебень. Після цього пожежі припинилися. Ікону було встановлено у Свято-Воскресенському храмі. І донині люди звертаються до неї за допомогою в різних потребах та в подяку жертвують коштовні прикраси, якими до цього року ікона була увішана. Незважаючи на те, що це святиня, в 2011 році грабіжники розбили скло в іконі і винесли всі коштовності. На честь ювілейного перебування списку Слов'янську та дня святкування пам'яті ікони Божої Матері «Неопалима Купина» у Свято-Воскресенському храмі у неділю після літургії відбудеться молебень з водохрещенням і в понеділок хресний хід.